Я зароблю ідіотські гроші таким чином. Я заробляю ідіотським хірьоші таким чином. А, так і каже, блядь, а то піздеш там у Польщі. Так, добре. О, соле міо. І ілю коштує, то крамка твоя. Іля коштує? Ну. Скільки ти хочеш грати і який тип зникаєш чи переймаєшся, любиш чорне чи біле?